Найновіше обладнання, високий рівень сервісу, провідна космецевтика та кваліфіковані лікарі. У Мукачеві відбулося відкриття найвідомішої на Закарпатті клініки у галузі естетичної медицини «Медіскін». Хочу побажати успіху, процвітання, тримати марку, ну і хороших клієнтів, пацієнтів. Медіскін більше 5 років ефективно працює в Ужгороді та місті Хуст. Вже з моменту відкриття клініка заявила про себе у багатьох напрямках естетики. Кількість мукачівських клієнтів збільшувалася стрімкими темпами. Саме тому, розповідають у клініці, побачили необхідність відкриття і у місті Мукачеві. Ми як спеціалісти, ми маємо вже великий досвід в цьому, ми знаємо свою справу, ми знаємо, як це зробити, і відповідно нас пацієнти за це люблять, цінять, приходять до нас. Всі послуги у Медіскін діляться на лікувальні та естетичні. Серед них лазерна епіляція, видалення судин, омолодження, лікування акне, корекція фігури, лікування пігментації, куперозу, ін'єкції краси, ударно-хвильова терапія, консультації спеціалістів, мікроблайдинг та медичний педикюр. Послуги будемо надавати різні, починаючи від лазерної епіляції, лазерного омолодження, різні процедури ДМК доглядові, із клінікал, біологік решаж, різні доглядові процедури будемо ДМК із клінікал, біологік решаж, контурна пластика, збільшення губ, це ботулінотерапія, міжбров'я, зона лба, а також навколо очей, і різні процедури по догляду за шкірою. Всі послуги клієнтам Медіскін надають фахові спеціалісти з багаторічним стажем роботи за кордоном. В арсеналі косметологів – засоби найкращих світових брендів. Ми використовуємо в основному американські препарати або французькі препарати, самі брендові в світі. Ці препарати, вони всі мають сертифікацію FDA, тобто найвищу сертифікацію у світі американську. Вони є якісні, вони багато років досліджені, протестовані. Ми – компанія «Спален». Співпрацюємо разом, представляємо і космецевтику, і найкраще обладнання США. Я думаю, що дівчата будуть задоволені рівнем обслуговування, особливо рівнем косметики, послуг, які надаються в клініці Медіскін. Власниця клініки розповідає, протягом довгих років докладала максимум зусиль, щоб Медіскін стала провідною клінікою області. І додає, зараз може з упевненістю сказати, їй це вдалося. Сьогодні ми перевершили самі себе відкриттям клініки в Мукачеві, Медіскін Мукачева. Ми дуже старалися, ми взяли за основу всі свої помилки, всі свої надбання за попередні роки і створили дійсно унікальний такий рай для всіх цінителів здоров'я та краси. Медіскін – клініка нового покоління, нових технологій та можливостей, найсучасніша техніка, комфорт і дбайливе ставлення до клієнтів. Те, що відрізняє Медіскін від інших клінік та творить унікальний простір краси і здоров'я для всіх жінок Закарпаття.